як і кожна дівчинка, мені дуже подобалися прикраси зі шкіри. Я завжди мріяла мати собі якусь сумочку, мабуть, як всі дівчата. Саме найтяжче – це пробити дірочки вручну і потім його вручну прошити. Саме тяжче на пальці, це дуже така кропітка праця, правильно фурнітуру посадити. Я хочу робити таку річ, яка буде в єдиному екземплярі. Ну що, папа, дніми. На цьому відео одна із хатніх тварин Олесі, собака Єва, яка допомагає жінці по господарству. Молодець. Хороша собачка, помічниця мамі. На даний момент у мене 8 собак. Я вам хочу сказати, що коли в мене є тварини, яких я викупила в дуже поганих умов, травмовані тварини, але коли ти їх любиш, ласкаво до них відносишся і просто стараєшся, бо вони як люди, кожен має свій характер. Розумієш їх, все отлично. На цих фото Олеся під час одного із міжнародних танцювальних конкурсів. Я дуже довгий час була лежача і обмежена в спілкуванні. Тому танець – це було таке кричуще, щоб мене, мабуть, почули. Справа в тому, що все залежить від рухів, які ти робиш руками і тілом. Тобто, як ти занурюєшся в музику. З її вадами вона зробила дуже багато. Багато людей молодших і фізично здорові кінчають життя самогубством, да? І різні депресії, і спиваються багато. А вона, звісно, багато робить, да, для того, щоб триматися на плаву. Всі ці захоплення повернули мене до життя. У мене перелом ноги в 16-му році, коли був, я була вже недвіжима. А зараз я сама справляюся, тобто я сама все роблю. Тому я знаю, що моє захоплення – це моє життя. Я хочу просто, щоб люди, які закриваються, падають в депресію, просто побачили, задумались і поняли, що ми самі собі робимо своє життя, ми можемо бути щасливими. Саме головне – не чекати нічого і ні від кого, а просто треба брати і робити.